Вони долають силу земного тяжіння і вражають пластичністю своїх тіл. 300 юних циркачів з України та Угорщини змагалися за звання найкращого. Унікальна подія проходила у нашому місті. Що чекає переможців і хто з журналістів деталей підкорив циркову арену? Дивіться у сюжеті далі. Херсон, Чернігів, Полтава, Миколаїв. На арені цирку Дніпра виступають молоді артисти з 15 областей України. Наймолодшій учасниці Каті всього 5 років. Вона разом зі своїм партнером Микитою приїхала з Харкова. Скільки готували свій номер, не пам'ятають. Каже, може місяць, а може і рік. Попри репетиції чи не щодня, деякі елементи виконувати їм і досі важко. Для мене обороти, які я другий варіант. Ну, де я взлетів, опустився і заматувався на обороти. Тяжоле було. Обрив. Падає, да? Вона сиділа на шпагаті і падає. Тому що мені страшно зриватися. Ми ж злітали високо. За виступами конкурсантів стежать 5 членів журі. Це заслужені діячі культури і мистецтв України та Угорщини. Суддя з Будапешту захоплена номерами українських повітряних гімнастів. Українські команди добре виступають у повітряних мистецтвах – на ремінях, на полотнах та багатьох інших. Гарно виходить в них і жонглювання. Я насолоджуюся цими виступами. Учасники з Угорщини також не пасуть задніх. Пройшла конкурсний відбір та виборола право виступати на гала-концерті і ця команда. До речі, одна з учасниць – наш журналіст деталей Поліна Вегера. Команда, у складі якої виступає Поліна, бере участь у подібних змаганнях вперше. Ми дуже давно готувалися до цього фестивалю, ми репетували номер, іноді навіть по ночам, в ущерб роботі, але старались успіти в срок. Коли узнали, що ми пройшли, це було дуже поздно, вечором нам подзвонили, буквально в 12 часов полночі. Ми дуже обрадували, що ми пройшли. Не менш важлива подія – церемонія нагородження. Чекає на учасників одразу після закінчення гала-концерту. Кожен учасник отримає свою награду, свій диплом, оцінку свого труда, свого творчества. Некоторі отримають одразу ж приглашення на міжнародний київський фестиваль, який буде проходити в маї місяці. Некоторі отримають приглашення в Будапешт, на Будапештський цирковий фестиваль. Організатори кажуть, харчування та проживання українських циркачів у Будапешті забезпечить Угорщина. Запрошення планують вручити 10 кращим артистам. Анастасія Клімович, Гарі Вагнер, деталі.